Привіт усім! Сьогодні ми відправляємося на нові пошуки білих грибів у Буковинських лісах, лісах Прикарпаття, по прекрасному лісі Чернівецької області. Друзі, сьогодні йдемо перевіряти, що виросло за декілька днів, яких нас не було в лісі. Побачимо, який результат сьогодні дасть цей ліс, який урожай буде. Так що не буду затримувати. Сідайте зручно, готуйте чайок. З вами Селянин та Малиш. Ідемо на пошуки. Побажайте нам удачі і погнали. Зайшов тільки в ліс і побачив зразу прямо на дорозі грибика. Подивіться, яку ямку зробив патичок. Він тиснувся прямо через той патичок, але пролізти не зміг. От такий красень, золотистий. Бачите, як сонечко випалює їхню шапочку, робиться дуже світленький. А там, де патичок, він темненький. Тобто вони мали бути тут темні, але через сонечко вони висвітлюються. Перший сьогоднішній грибик кидаємо в кошечок і продовжуємо наші пошуки. Вилізли ми в великий берег, задихалися з малишом, але нас порадувало те, що збоку гриб. Ось такий красень. Бочечка. Я так продивляюся навкруги, чи є ще щось, але замічаю тільки отакий бережочок тут і ось тут бережочок. Давайте подивимося, що тут. І дивіться, що у нас у бережкові. Грибок. А тут у нас що? Також грибок. Так що будьте дуже акуратні. Треба продивлятися обережно, тому що як бачите, вони в листочках заховані, не показуються. Не можна пропустити таку красу. Цей лежав, взагалі не було видно. Прикриваємо. І цю ямочку прикриваємо. Ну, ось такі три грибики, друзі. Подивіться, які вони красиві, які вони гарні. Ці два світленькі, вони під листям було і темненькі. Ну, звичайно, підгрижений. Як же без цього? Це почав навіть темніти. Дуже гарно. Я радий, що дивлюся акуратно. Дивіться. Ви забачите, да? Поки я говорю, я очима придивляюся навкруги. І ось таке замічаю. Да, мені це подобається. Малиш, як завжди, лягається на холодне. Так, ми йдемо. Зараз складемо ці грибики в кошечок і йдемо ще продивлятися, друзі. Тут досить непоганий урожай. У цих корчиках. Добре. Іду кладу. І зараз перевіримо ці корчики. Я ще буде, ще щось покажу. Проходив по пристежку і замітив. Прямо в корчиках. Отаку бомбочку. Бачите, як вони по пристежки ховаються. Навіть би такого не зрозумів. Сонечко світить сюди. Листочки світлі, тут шапочка світленька і все. І так можна було і пропустити. Але так як я знаю, що тут вони є скрізь, я продивляюся і замічаю. І головне, що вони всі чистенькі. Хочу всім вам подякувати за активність, яку ви зробили за цих декілька днів. Вже нас 9700 є, ми вже близькі до 10 тисяч. Вам щиро дуже вдячний за те, що ви в мене найкращі. А сонечко то так світить. Подивіться, як воно засвічує таких красень. Не треба ні порпатися, ні дивитися десь в тіньочках, а просто йдеш, дивишся, як блистить шапочка, і все. От, самий головний грибар, де малишка?
Задихався теж, дуже жарко. Наскільки тут сильне сонце, що дивіться, маленькі грибики, які виходять, вони також зразу білі. Зразу шапочки у них потріскані. Тому що тут заховатися не мають де. І все. Але ось такі попадаються, навіть малі, вже білесенькі. Прийшли ми трошки в місцевості, друзі, і побачили, дивіться, вожаничкові якого грибика. Це і дубовий грибик, коричневий. Як зазвичай, тут вони всі червиві. Або погрижені. Але поки цей в нормальному стані, його можна і забрати. Ось так, друзі, можна попасти на дорозі, прямо на дорозі. Де люди ходять, машини їдуть, трактори, мотоцикли. Ну, ось такі вогрибики, прямо в дорозі. Подивіться, тут малюточки є, але ось ці такі для мариновання, їх добре брати. Але це ще не все, дивіться, це ось тут 4, ось тут маленький 5, тут він захований, тут 6. Цього візьмемо. Дивіться далі. 7. 8. І тут маленький. 9. І тому бачу в кварчиках ще 10 грибик. Ну він теж маленький, я його не буду брати. Ну, отака малишня. Отака малишня. Іде на мариновання, дуже добре, їх прямо цілком чиститься, варте, дуже смачні будуть. Побачив я у березі грибика. Тут походив трошки і декілька штучок знайшов. Ну, декілька це, 4 штучки я знайшов. Ось ті отакі крайні маленькі. Думаю, ну не знімаю, бо виходить, невеличкі, не дуже такі аж. О, я тому ще одного замітив. А тут, як бачите, прямо в березі замітив ще недалеко від тих. І виходить, що може і зря не знімав, що міг показати, як декілька штук міг знайти на одному місці. Але нічого. Ось там блистить шапочка. Ще одного гриба величенького. Ой. Так, головне б не впасти. Ну так, да, малиш, як завжди. Йой. Ось такий зайчик. Ну, це найбільший сьогоднішній гриб. Хоч і люди поназбирували великих грибів. Ну, це мій найбільший сьогоднішній. Тепер попробувати треба вилізти. Чистити їх буду я у самому кінці. Разом з вами. Як бачите, вже назбирується, потрохи назбирується. Подаємо і цей. Так що, сьогодні поки все добре. Урожай є. Знаходимо, хоч і люди, бачу, ходять, збирають, також мають, назбирують. Всім вистачає. Мене це дуже радує. Так, добре, йдемо дивитися попід цей яр. Будемо бачити, чи щось є. Ага. На яр поки дивився, поки вам кажу, а вже замітив. Треба поставити десь таке місце, би не впав. Ось дивіться, яка шапочка. Ось який красень. Згаладка ти мой, чекала на мене під бережком. Бачите, шапочка вже типу великий, але сам він маленький. Ось так, забираємо. Да, малеш, як тобі сьогоднішня прогулянка? Чудова, правда? Але ж дуже жарко. В лісі дуже парить сильно.
пити хочеться. І що ми зараз і до потоку дійдемо, і там поп'ємо. Добре, продовжуємо ми. Ось чому кажу, що гриби люблять сонечко. От подивіться, навкруги нема такого яркого сонечка, скрізь тіньок. Але там, де сонечко якраз світить, а там виріс грибик. І це все, бачите, над берегами. Так, да, він погрижений. Мушка його підгризла, слимачок під'їдає. Але сюди все чистеньке. Тому що ми будемо його брати. Бо шапочка обов'язково має бути тут чисто-чисто. Ось так ми з малышом вийшли. Ой, в самий великий берег, самий важкий. І нас тут такий сюрприз чекав, ще подивіться. Прямо по дорозі. Ось такий красний сидів. Коричневий. Можна, я в шоці був, я вийшов такий. Ого. Який корінь у нього мощний. Стільки людей пройшло, а тут таке перехідне місце. А люди всі ходять, а не замітили в дорозі. Мощняка такого. Який звук у нього твердющий. Чистенький. Ура! Я дуже радий, що нас таке чекало тут, на березі. Що вже не задурно прийшли. Дай, ну це фантастика, друзі. Дивіться, я обійшов з другої сторони, там до того темного знайшов, а тут оказалося, тут ще двоє. Це значить... Ого-го-го-го-го, дивіться, що я пропускаю. Я що-то голову розвернув на цей бережочок тут того. Ну я не побачив тут того, я перейшов, дивіться, мої сліди. Дивіться, я став коло одного гриба, став коло другого гриба, минув. Бо бачу ось ті два гриби, але голову поверну і заміту ось тут бережок. І цей бережок по-любому грибик, який щервивів. Ну нічого, ми його накриємо. Ці два ми беремо. А, тут я збив, я думаю, що це я таке тут зробив? Я збив тут. Правда, він теж червивий. Да, давайте ми розкришемо його і так і прикриємо. Отак би ніхто не видів. Так, а ці два ми беремо. Ну, я думаю, що я більше не зб'ю нічого. Так, пробуємо помаленько залізти сюди. В яр. Подивіться на це, ще красені в березі. Один і другий. О, так о. І ось тут є ще один. Йой. Я в такому листі, подивіться, нога як потає. Верх кісточок листя. Як він має? О, взяв. Добре, що пальців багато. На одному місці 4 штуки і 2 згнили, щервивіли. Так, ну більше я не бачу. Я вже просто відвик від грибів, що я нахожу часто і виходить, що пропускаю. Але ми, дивіться, що знайшли вже, дивіться, скільки в нас є. І плюс ще скільки додається. Буду мати зараз що чистити. Ось такі, друзі, сьогодні у нас грибних пошуків улов. Зловили ми ось такі грибочки. Сильні, красиві. Ну і, звичайно, молоденькі, які лише кидаються. Будемо чистити їх. Сьогодні мені сподобалося, хоч ми пішли і пізненько, пішли у 8-й годині. Люди вже всі давно в лісі були. Ну, нам не помішало знайти. Ми познаходили трошечки. Я задоволений, тож мені вистачає. Коли є багато, можна багато назбирати. Назбируєш це добре, а коли знаходиш навіть у такій кількості, ну, також дуже добре.
це краще, чим нічого, тому що дехто буває нічого не годен знайти, а це таки знаходиться і дуже добре. Знайшов я там козарика, американський козарик, світленький. У нас є і темненькі козарки, ну, поки їх я ще не знаходив, ось такий жовтенького знайшов. Знайшов і серв'їжку одну. Ну, у нас кажуть глубіночки на них. Знайшов я 33 гриба. Це з усіх разом. Ну, чистенькі. Є чистенькі, є чуть-чуть червивенькі такі понизу, але в будь-якому випадку вони добрі для нас. Тому що ми відрізаємо, а решту ріжемо, чистимо. Так що досить непогано. Ну, звичайно, по берегах, де є сушняки, там червиві. Дуже червиві. Так що я не буду тепер затягувати, бо ще половина грибиків є. Вернемося після невеликої паузи. There's something in my chest that I can't hide. When feelings get involved, I'm terrified. 'Cause I've been here before and said goodbye. Oh, I are you the one when I try? I'd find. Oh, I how can I love when I've been hurt? І так ми почистили, друзі, грибики. Є червивих трошки. Попідрізав їх, почистив, зачистив. Тепер будемо складати їх всіх у кошичок і будемо йти додому. Дякую всім, хто прогулювався зі мною по наших прекрасних прикарпатських лісах, по лісах Буковини. З вами був селянин Малиш. Прекрасні гриби. До скорої зустрічі.